Наш заклад, відповідно до вимог НСЗУ, приводить штату відповідність для того, щоб під пакетні послуги максимально оптимізувати кількість медичних кадрів. Бо там є свої коефіцієнти відношення середнього медичного персоналу до лікарського складу, коефіцієнт кількість працівників до кількості коїв, ну, свої відповідні коефіцієнти, які треба приводити у відповідність, бо по ним НСЗУ тоді дивиться, чи відповідають надходження від коштів НСЗУ в тому, що ми можемо виплачувати наші зарплатні фонди. Значить, що ми зробили? 22 вересня у нас в лікарні об'єднались всі хірургічні відділення в один великий хірургічний центр. Тобто хірургія, гінекологія, травматологія, опірблок, реанімація, анестезіологія і переливання крові. Тобто всі підрозділи, які мають відношення до роботи в операційній, вони об'єднані в один великий підрозділ. Для чого це зроблено? Щоб не було у працівників такого, що це твоє відділення, це моє відділення, це твоя робота, це моя робота. Зараз вони працюють всі в одному великому структурному підрозділі, вони роблять одну спільну роботу, і у них виникає розуміння того, що якщо хтось цю роботу не зробить, то все рівно її комусь треба доробити. І вони це все проводять разом. Так само стосується і лікарського персоналу, і середнього медичного персоналу, і молодшого медичного персоналу. Тобто санітарська робота, вона також є спільною. І догляд за пацієнтом, і оці всі санітарська робота, вона також має велике значення, і люди її бачать. З приводу якості медичних послуг, то це тільки буде змінено краще, бо ми в хірургічний центр додали ще урологічні койки і офтальмологічні койки. Тобто у нас ці спеціальності вже представлені в стаціонарі. І лікарі займаються своїми пацієнтами, і, скажімо так, коли треба додаткова консультація, ну, умовно кажучи, уролога, не треба нікого звати з поліклініки, є стаціонарний свій уролог, який може прийти подивитися пацієнта. Так само офтальмолог і інші вузькі спеціальності, які у нас представлені в стаціонарі. Так що безпосередньо, як мінімум, діагностика і обстеження пацієнта у нас покращилась. У відповідності штату до вимог НСЗУ ми закрили акушерський пост в нашому закладі. Тобто з 22 вересня пологи ми офіційно не приймаємо. З приводу чого ми повідомили швидку допомогу, ми повідомили облздраввідділ листами, що потрібно змінити маршрут пацієнта. Адекватними, скажімо так, умовами, чого ми це зробили, було те, що є середній зарплатний фонд, знову ж таки, те, що НСЗУ від нас вимагає. Середній зарплатний фонд акушерського поста був приблизно 500 000 гривень. На рік пологів 45, 50, можливо 55. Тобто, коли в великому акушерському відділенні, яке в нас ціле крило займає, лежить 1, 2, 3, в кращі часи 4, 5 вражені з дітками. Ну, це, відверто кажучи, низький показник. І ми відмовилися від цього пакету. Тим паче альтернатива завжди є. І ми спілкувалися із амбулаторними акушер-гінекологами і питали з приводу того, що вагітні жінки. Звісно, багато хто казав, що шкода, що закривається відділення. Але враховуючи нинішню ситуацію, що нас НСЗУ економічно стимулює до оптимізації кадрів в закладі, акушерське відділення в нас було абсолютно нераціональне. Відверто кажучи, пологи – це ж не то, що екстрена. Буває таке, що швидкі пологи, але, як правило, вагітна жінка, вона собі шукає місце, де вона буде народжувати, шукає лікаря, якого вона буде народжувати, або заклад, або акушерку. І там, де цей медичний працівник працює, туди лягає і потім народжує, або домовляється, що коли буде їхати вже в переймах, то медпрацівник приїде, прийме пологи.